Пам'ятник радянському діячеві Григорію Котовському в цьому році має набути нового вигляду. У зв'язку із цим у міській раді вирішували, за чиї кошти проводити роботи. Першу реконструкцію пам'ятник пережив у минулому році. Її зініціював і розпочав депутат міської ради Володимир Поціонов, каже, із дозволу міського голови. Роботи виконувалися за гроші благодійників, імена яких депутат не називає. Із міського бюджету, з його слів, витратилися лише на асфальт. Старий фундамент, на якому колись стояв ще гіпсовий, Котовський допомагали розбирати працівники водоканалу. Про все це Володимир Поціонов розповідав раніше. Цього разу спілкувався із журналістами не на камеру, аби, як він вважає, не піднімати ажіотаж навколо постаті командира більшовицьких загонів. Реконструкцію тоді так і не завершили. Повернулися до неї на останній сесії міської ради. У цьому році роботи по відновленню пам'ятника коштують 8 тисяч гривень. Депутати міської ради підтримали рішення про виділення на це коштів із міського бюджету. Такий крок викликав обурення у деяких політичних сил. Під кінець засідання міський голова змінив думку і сказав, що Котовського таки реконструюють, але не за рахунок громади, а інших джерел. Іван Лобай, голова міської організації Народного руху України, перший підняв питання про недоцільність реконструкції пам'ятника радянському військовому діячеві. На його думку, це антиукраїнське рішення. Я вважаю, що не тільки виділяти 8 тисяч гривень потрібно, а взагалі знести цей пам'ятник і інші пам'ятники тоталітарної, колишньої тоталітарної системи, яка не має нічого спільного з будівництвом української України. А чому така позиція? Чому в мене така позиція? Тому що, я ще раз повторюю, ці пам'ятники і конкретно Котовському свідчить про те, що ми з вами, на превеликий жаль, не знаємо нашої української історії, а знаємо і що чули з колишньої радянської пропаганди, з історії КПРС, з того, що, чому нас вчили колись. Якщо прочитати українську історію, то ми там побачимо з вами, що такі, як Котовський, робили зло Україні. Я вам наведу один простий приклад. На території нашої Житомирської області є таке поселення, містечко Базар. І ось в тому базарі не держава українська, не радянська, навіть не українська, побудувала меморіал захисникам України. А саме з Бердичева, за командою і під командуванням оцього чоловіка, Григорія Івановича Котовського, було направлено Червоне військо туди. І було знищено цвіт нашої нації. Протилежної думки дотримується секретар міського комітету Комуністичної партії України. Петро Калетинець теж апелює до історії. Каже, що Григорій Котовський багато зробив для відбудови Бердичева після громадянської війни. Так, цей пам'ятник потрібен. Цей пам'ятник – це наша історія. Це історія Бердичева, зв'язана з іменем Котовського як визволителя цього міста. Його бригада розполагалась у 20-х роках в місті, де знаходилась, як раніше називалась, Лиса гора, зараз Червона гора. Так? Він разом з дивізією командарма Морозова визволяв це місто. І після визволення багато його воїнів допомагали нашому населенню восстановлювати зруйноване війною народне господарство, відроджувати, тобто, місто. І в цьому велика заслуга його. І я вважаю, що недоцільно сьогодні казати, що чи потрібне місто пам'ятник Котовського, чи не потрібно. Да, це наша історія, і він повинен стояти там, де його поставили, де він, по суті справи, заслужив на довічне увіковічення цього його імені.
Інших мешканців міста цікавить не пам'ятник Котовському, а гранітні плити, якими він був обкладений до реконструкції. Їх у кількості 120 штук зірвали і відвезли до озеленювача. Директор показує, нікуди вони з території не поділися. У рік, зі слів Андрія Стаднійчука, комунальному підприємству Котовський обходиться в 10 тисяч гривень. Сюди входить утримання і обслуговування, а це заробітна плата двірнику, вартість послуг автотранспорту і податки.